Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії працює міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Пані Лілія, добрий день. Вітаю вас і всіх глядачів. Так, ви сьогодні цілий день провели на Сумщині. Які враження насамперед? Враження такі, що тут працюють дуже гарні, натхненні, працьовиті люди. І принаймні в сфері освіти те, що я побачила, викликає насправді позитивні емоції. Тому що ви знаєте, що на нову українську школу, на оновлення освітнього середовища в першому класі ми розподілили по країні 1 мільярд гривень. І хочу сказати, що на Сумщині ці кошти, які вони отримали за пропорційним принципом, бо це залежить від кількості дітей в області, ці кошти були використані найефективніше і вчасно. Тому що багато областей запізнилися, не були вчасно обладнані класи. Так само, якщо говорити про ефективність, скільки саме було забезпечено класів і чим, це було зроблено найкраще на Сумщині. І це тільки свідчить про одне, про досить хороший управлінський потенціал людей, які займалися цією справою і керують освітою. Тому, звичайно, мене це тішить. Так само мене тішить те, що у вищій освіті Сумщини ми маємо регіональні університети, які насправді є одні з топ в нас в країні. Ми бачимо, як динамічно розвивається Сумський державний університет. І якщо подивитися на наукові показники, на кількість залучених коштів, які пов'язані саме з розвитком науки, наукового потенціалу, а також, наприклад, 27% викладачів цього університету сьогодні мають 5 і більше публікацій у міжнародних науково-метричних базах Scopus і Web of Science. Це найвищий показник в Україні. І це свідчить про те, що навіть у регіоні можна розвивати чудову якісну освіту. Лише для цього потрібні люди, які в цьому зацікавлені, які цим займаються напружено кожен день. Але давайте от все-таки продовжимо тему нової української школи. З 1 вересня працює цей проект в Україні. От уже за підсумками цих місяців, чи можна говорити, що це дійсно правильний шлях нашої початкової школи? І що, може, ви скажете у 2019 році, от до чого готуватись першачкам, які сядуть за парти 1 вересня? Чи буде якийсь подальший розвиток? Чи, може, будуть якісь коригування цієї програми? По-перше, стержнева ідея, заради чого реформа. Нам потрібно перейти від школи, де дітей просто напихають знаннями, до школи компетентностей, умінь, системи цінностей, які допоможуть дітям реалізувати себе в 21 столітті. Зараз світ страшенно динамічний. Ви не можете дати пакету знань, якого потім вистачить людині. Вона мусить навчитися, вчитись впродовж життя, критично мислити, тому що такий вал інформації спадає на наших дітей, що вони повинні навчитися тому, як її перевіряти, як відрізнити добро від зла. І, наприклад, як володіти своїм емоційним станом, як працювати в партнерстві, в командах, яким чином шанувати свою гідність і гідність іншої людини. Тобто це дуже широкий спектр питань, і крім звичайних компетентностей, таких як математична, мовна компетентність, інформатична, додаються такі, як фінансова грамотність і підприємливість, здоровий спосіб життя і екологічна компетентність, культурна компетентність. Тобто це є ті додані нові смисли, змісти і методи, які ми повинні додати в новій українській школі. Що відбувається з першокласниками? Це малі діти, яким всього 6 років. І дуже важливо, щоб методики, які використовуються щодо цих дітей, відповідали їхньому шкільному віку, цій віковій категорії. І тому їм цікаво, та й не тільки їм, а взагалі, коли йде вертикальне навчання, що це означає, згори вниз вчитель щось розповів, дитина має відтворити, воно не дає, власне, оцих доданих цінностей, про які я говорила. Коли дитина має виробити своє ставлення, вона краще вчиться через дослідження, вона краще вчиться через спілкування з іншим, через захист певної аргументації, певної позиції. Але для цього треба більше зусиль вчителів,
Для цього потрібні інші методи навчання, і для цього потрібне інше освітнє середовище. Оце ми зараз зробили з першим класом. Наступного року ці першачки переходять в другий клас і будуть вчитися теж за оновленим стандартом, тому що в початковій школі повністю змінено державний стандарт початкової освіти, який враховує оці нові результати. Друге, пройшли перенавчання всі вчителі, які брали перший клас. І зараз проходитимуть перенавчання всі вчителі, які будуть брати наступний перший клас. Вони, власне, мають відеокурс, а після того очні тренінги, де вони пробують це імплементувати вже на практиці. І що ще важливе, разом з тим ми оновлюємо освітнє середовище. Так, це парти, з яких можна конструювати по-різному шкільний простір. Це різні матеріали, з якими можуть працювати вчителі разом з дітьми. Наприклад, фундація «Лего» абсолютно доброчинно нам передала навчальні 6 цеглинок, і начебто це всього 6 цеглинок, але для кожної дитини України, кожен першокласник, у нас 440 тисяч першокласників, отримав це. І є цілий комплекс методик, як розвивати пам'ять, як допомагати кращому формуванню навичок з математики і так далі. Дуже широке застосування цього навчального комплексу. Але дуже багато, насправді, дидактичних матеріалів прийшло в початкову школу. Зрештою, такої інвестиції ще в школу початково не було за весь час незалежності України. Тобто, ми не тільки говоримо про реформу, а йде мова про те, що є всі підстави, щоб вона відбулася. Провели моніторинг. Як це впливає на дітей і на вчителів? Два основні базові висновки є. Це перше, що діти з радістю йдуть до школи. Діти показують, демонструють хороші навчальні результати. Це але, головне. Так, це чудово, але вчителі більше втомлюються. Вони вперше працюють за цим стандартом, їм треба готуватися до уроків. Ти не можеш зробити це тільки так, саме так, як ти робив це там 10 чи 15 років поспіль. Друге, коли діти спілкуються між собою, зрозуміло, вони спілкуються в групах, це більше шуму, так, ти більше мусиш на них впливати, управляти всім процесом, це не так от посадити всіх рівненько, да, як раніше. Хоча комбінуються ці методи. Десь вони на якихось уроках працюють в групах, інколи вони працюють кожен за своєю партою, тому що треба писати якісь завдання, тобто треба змінювати види роботи, особливо для таких дітей. Є дуже велика небезпека, яку ми вже побачили у чинній школі, такій, як в нас вона є, яку ми, власне, намагаємося оновити і модернізувати, це драматичне спадання дітей, в них інтересу до навчання. Коли вони не хочуть, вони не вмотивовані вчитися. Оці сучасні діти вже ставлять питання, а чому я повинен це вчити? І друга історія – це коли йде на них тиск, коли їх заставляють батьки, зрозуміло, вчителі і все решту, відбувається дуже багато поганих процесів, пов'язаних з психікою дитини, з її комплексом формуванням комплексу неповноцінності. І тому це теж дуже небезпечно, взагалі, з точки зору майбутнього цієї молодої людини, тому що потім вона несе це з собою, всі ці комплекси в доросле життя. Тому ми мусимо змінювати школу, і ми працюємо і будемо це робити. Знаєте, це реформа вдовго, на десятиліття. Перший клас, так, перейде він в другий, третій. Оці першачки, вони будуть в 12 класі, в 29-30 році. Це буде доданий рік до профільної школи, трирічна старша профільна школа. Вона зараз дворічна, буде трирічна, бо за два роки неможливо підготуватись до зовнішнього оцінювання, неможливо глибоко вивчити профільні потрібні предмети. Але в сумі наші діти будуть навчатися так само для того, щоб, наприклад, здобути диплом бакалавра. Бо коли трирічна школа стає профільною, профільна школа стає трирічною, тоді бакалаврські програми скорочуються з 4 років до 3. І тому в загальному буде 12 плюс 3 – 15 років, як і зараз. Зараз просто це 11 плюс 4. Тому ми дуже сподіваємося, що ми зможемо спробувати через освіту підтягувати і суспільство, тому що ми ж готуємо цих дітей до викликів, які будуть в них через
10-15 років в їхньому житті. Ми сьогодні основний масив інформації маємо у інтернеті. Позитивної і негативної, звичайно. Але спосіб донесення через цифровий зв'язок інформації нам допомагає дати цю інформацію всім водночас і в найвіддаленіші куточки країни. Наприклад, до сьогоднішнього дня ми маємо в Україні школи, не охоплені інтернетною мережею. До сьогоднішнього дня в нас є школи, які мають дуже поганий інтернет. Ми зараз розробляємо національну електронну освітню платформу, де будемо накопичувати матеріали, які допоможуть вчителям конструювати урок так, щоб вони могли оцим всім новим результатам навчити. І тому кожен вчитель має вміти користуватись комп'ютером і взяти собі цю інформацію і мати можливість показати цю інформацію своїм дітям. Ідея цього проєкту цифризації освіти в першу чергу завести інтернет в усі школи, там, де його ще немає, або там, де він дуже поганий, допомогти оновити комп'ютерну базу, особливо в першу чергу там, де її немає. У нас є ще один дуже масштабний проєкт. Це проєкт інклюзивної освіти для дітей з особливими потребами, дітей з інвалідністю, які зможуть не сидіти вдома на індивідуальному навчанні або навчатися відокремлено в якихось інтернатних закладах, далеко від родини, а де вони зможуть навчатися поряд своїми однолітками. І законом про освіту, який ми проводили коаліцію в парламенті, ми дали можливість і мати асистента учителя, ми дали для такої дитини. До речі, зараз ми подаємо проєкт закону про загальну середню освіту, він буде слухатися, власне, на наступному тижні у Кабінеті міністрів, і там ми пропонуємо, щоб асистентом міг бути також хтось з батьків, тому що дуже часто, особливо мами, вони присвячують себе цій дитині, і дитина звикла, що мама біля неї. І дуже часто ці мами є з вищою освітою. І ці мами можуть бути справді дуже хорошим помічником учителя і спільно допомогти цій дитині соціалізуватись, інтегруватися. А що ще показують дослідження? Що на звичайних дітей таке сусідство дуже добре впливає. Тому що вони починають вчитися спілкуватися з інакшою людиною. І співпереживати, і допомагати. Звичайно, співпереживати, допомагати, відкривати глибину в цій дитині, що виявляється її зовнішня інвалідність, зовсім не показує, яка насправді у неї душа, можливість спілкування. І в зв'язку з цим мені приємно сказати, що цього року за останній рік у нас зросла на 61% кількість дітей включених. В нас створюється мережа інклюзивно-ресурсних центрів. І, звичайно, я дуже вдячна Марині Анатоліївні Порошенко, тому що вона взяла на себе роль такого лобіста цієї теми в хорошому смислі. Саме завдяки їй дуже багато ми змогли, як це, розламати стін непорозуміння в цьому питанні. Ми зараз даємо окрему субвенцію на інклюзивну освіту. Створена ця мережа центрів, зараз найбільший виклик підготувати таку велику кількість фахівців. Ми не можемо знати, які будуть технології, але сьогодні вже ми бачимо, частина професій зникає дуже швидко, а частина з'являється так само дуже швидко, як адаптована, чи як буде адаптуватись до цих змін система професійно-технічної освіти. І от ви вчора були на нараді з роботодавцями, які також говорили, що сьогодні дуже велика проблема знайти кваліфіковану людину. Ну, тенденції такі, що молодь вся йде у вищу освіту, а потім їде за кордон. А от що робити з професійною освітою? Це дуже важливе завдання. По-перше, ми сьогодні на ринку праці маємо великий, насправді, та величезну потребу у фахівцях. І не просто у фахівцях, які мають диплом професійно-технічної освіти, а у фахівцях… Професію в руках. Так, професію в руках, які вміють працювати з новими матеріалами, з новими технологіями. І тому уряд Гройсмана одним з пріоритетів визначив модернізацію професійно-технічної освіти. Ми вже
3 роки поспіль будуємо так звані навчально-практичні центри в професійно-технічній освіті за найбільш дефіцитними професіями. Що це таке? Тут ми виділяли, наприклад, 50 мільйонів гривень, потім виділяли 100 мільйонів гривень, знову 50 мільйонів гривень. В Сумській області є таких новостворених 5 центрів. Це центри, от, наприклад, професія тракторист. Дуже дороге обладнання для того, щоб навчити справді сучасного тракториста. Чи, наприклад, професія монтажник-сантехнік, чи електрозварювальник. За цими професіями і за рядом інших зроблені з сучасним обладнанням центри. І професійно-технічні навчальні заклади можуть ходити в ці центри, тобто центр розташований на базі одного професійно-технічного закладу, але інші можуть туди приходити для занять. І тоді діти навчаються вже на такому обладнанні, яке вони потім побачать на ринку праці. Інколи роботодавці навіть заздрять і кажуть, у вас тут найкраще обладнання, яке повинно бути. Але цього недостатньо, тому що вся система профтехосвіти страшенно має зношені їхні і обладнання, і будівлі, і нам потрібні масштабніші інвестиції. І зараз наш уряд вже підписав меморандум з Європейським Союзом і Європейським інвестиційним банком, і ми вкладаємо дуже великі суми, це грант понад 50 мільйонів євро, а також позика 50 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку. Що ми вкладемо в модернізацію системи, в обладнання, приміщення. І ідея є зробити по Україні, це ми називаємо це центри професійної досконалості, багатопрофільні, де, наприклад, в регіоні, скажімо, на Сумщині, якщо буде такий центр, обласна державна адміністрація візьме на себе зобов'язання, бо вони повинні мати низку зобов'язань, щоб тут робити цей центр, то в цьому випадку, відповідно до регіонального ринку праці, визначаються професії, за якими ми готуємо в цьому центрі учнів, і тоді, по-перше, буде престижно іти навчатися в такий заклад, тому що в нас є ще такий шлейф непрестижності професійно-технічної освіти. Насправді вона дуже трансформується і змінюється. І я вірю в те, що ми будемо мати після такої професійно-технічної освіти, в тому, як ми її міняємо, справжніх профі. І це буде давати дитині і хліб в руки, тому що перша професія – це соціальна подушка. І далі можливість розвивати свою кар'єру. Якщо дитина захоче, вона потім може також іти у вищу освіту і здобувати вищу освіту. Ми зараз розробляли нові стандарти професійної освіти. Для того, щоб мати стандарт освіти, ти повинен розуміти сам професійний стандарт. І професійний стандарт можуть розробити тільки роботодавці. І от тут нам треба з ними спільно працювати, щоб освіта готувала до того, що потрібно на ринку праці. Друга історія – це дуальне навчання. Є такі країни, як, наприклад, Німеччина, де тільки через дуальне навчання готують у професійно-технічній освіті. А саме, частину навчання діти навчаються, учні навчаються в закладі освіти, а частину – на виробництві. Це потребує від роботодавця зусиль і відповідальності, без сумніву. Тому що роботодавець мусить створити умови цієї роботи і дати патронат, так? Дати тих майстрів, які будуть допомагати учневі. І ми зараз у Кабінеті міністрів якраз розробили і будемо розглядати і затверджувати типовий договір між учнем професійно-технічного закладу, самим закладом і роботодавцем, який вкладає свої зусилля в дуальну систему освіти цього учня, про те, що якщо цей учень складе кваліфікаційний відповідний іспит і буде мати кваліфікаційний рівень, що він зобов'язується відпрацювати на цьому робочому місці 1, 2 чи 3 роки. Це вже власне раніше предмет... було, ви пам'ятаєте. Доля коледжів і от ті зміни, про які ви говорили з представниками наших університетів. От, що тут можна сказати? Як вони будуть? Мають змінюватись. Власне, ми якраз обговорювали на цій зустрічі з представниками вищих навчальних закладів, в тому числі коледжів і технікумів, проект нового закону про фахову передвищу освіту. Тобто, оцей сектор освіти, який охоплює, власне, диплом молодшого спеціаліста, коли діти після 9 класу йдуть до коледжу чи технікуму, вони здобувають повнозагальну середню освіту і отримують диплом молодшого спеціаліста. Цей сектор освіти буде називатися фахова
передвища освіта. І насправді роль коледжів, я вважаю, в системі освіти має бути дуже і дуже велика. Тому що з одного боку коледжі зможуть приймати дітей після 9 класу і бути, власне, однією з інституцій для реалізації трирічної старшої профільної школи. І професійного, і академічного напрямку, які програми кожен коледж собі вибере. З іншого боку, коледж також може мати акредитовані програми молодшого бакалавра. Молодший бакалавр – це короткий курс вищої освіти, дворічний, на базі 11 класу. І так само у нас є коледжі, які мають такий науково-педагогічний склад, що в них навіть є вже програми бакалавра. Тобто це вже вища освіта, не короткий цикл, а саме 4-річні програми бакалавра. Тому кожен коледж, в залежності від його специфіки, має визначитися, які програми от з цього спектру коледжі стають таким містком між школою і вищою освітою. І при цьому вони можуть бути в комплексі з професійно-технічним навчальним закладом. І ми маємо якраз на базі коледжу реалізацію багатоступеневості освіти. Тому, на мою думку, в коледжів є дуже великі перспективи. Зараз важливо, щоб цей закон правильно виписати, щоб коледжі могли добре функціонувати і користуватися своєю автономією. І який, я вважаю, найбільш складний виклик перед нами, це виклик, пов'язаний з тим, як фінансувати коледжі. Тому що сьогодні ситуація така, що є частина коледжів, які є в структурі університетів, вони фінансуються державою. І є ті коледжі, які є юридичні окремі особи, і вони фінансуються органами місцевими, а саме обласними державними адміністраціями або містами, обласними центрами. І є поки що розуміння того, що не може бути така подвійна система фінансування. Ми маємо зробити якийсь один підхід, як ми фінансуємо коледжі. Якщо ми, наприклад, беремо на фінансування їх в державний бюджет, то це означає, що органи місцевого самоврядування мусять віддавати міжбюджетний трансфер, знизу, бо в них йдуть сюди податки, за ту кількість учнів коледжів, які буде фінансувати держава. Або ж навпаки, якщо ми передаємо це все на місцевий бюджет, то це означає, що держава мусить підтримувати і допомогти місцевим бюджетам належним міжбюджетними трансфертами утримувати систему коледжів. Отут поки що не розв'язана до кінця модель фінансування коледжів, і ми над цим мусимо попрацювати з Міністерством фінансів. У нас в державі щороку зменшується кількість бюджетних місць в університетах, натомість в Європі спеціально, мабуть, для українських абітурієнтів створюють умови навіть на безкоштовне навчання. От яка тут позиція держави і міністерства? Перш за все, у нас постійно зменшується кількість випускників, а кількість державного замовлення формується від кількості випускників. Тому пропорційно кількості випускників у нас не зменшується державне замовлення. Не зменшується. З повною відповідальністю можу заявити. У нас іде зараз демографічна яма, якраз отам, де випускники. Бо першокласники, в нас їх кількість зростає, а випускників спадає. І якраз цього року це було демографічне дно в загальному по Україні. І наступний рік в нас ще теж буде дуже складний. І ми робимо так, що кількість державного замовлення – це орієнтовно 50% від кількості випускників. Тобто, 1/2 наших випускників в цілому може отримати місце державного замовлення. Тобто 50% від всіх випускників країни можуть отримати вищу освіту і державне замовлення. Це дуже високий показник. А з приводу виїзду в європейські країни, такі можливості для навчання в першу чергу створюють Польща, інші такі постсоціалістичні країни, тому що вони самі зараз відчувають величезний відтік власних студентів у Великобританію, Сполучені Штати Америки, в Німеччину. А професура, викладачі, університети всі ж залишаються. Значить, треба заповнити кимось відтік їхніх власних студентів. І вони їх заповнюють якраз країнами пострадянського простору і сусідньою Україною.
Недавно центр ЦЕДУС, громадська організація, провели дослідження. Вони зробили опитування наших студентів, які навчаються за кордоном, чому вони виїхали туди. Тому що гіпотетично, як деякі кажуть, це тому, що в нас ЗНО, це тому, що в нас гірші університети. Але на перших місцях стояли такі питання. Виїхали за кращим рівнем життя, виїхали за тим, щоб потім там працевлаштуватися за їхнім дипломом, виїхали тому, що йде війна. Тобто це є питання, в першу чергу, безпекового і економічного характеру, які нам потрібно всім разом вирішувати. Дуже дякую вам за ваш оптимізм і за вашу впевненість в тому, що все буде добре. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про реформи в українській системі шкільної освіти, ну не тільки шкільної, а й вищої, і професійної. І в нашій студії працювала Лілія Гриневич, міністр освіти і науки України. Дякую всім за увагу, залишайтесь на телеканалі АТВ.